1503-й під час своєї останньої подорожі до Нового світу Христофор Колумб відкрив Кайманові острови, які назвав Черепаховими. 1710-й Карл XII підписав диплом, яким затвердив Пилипа Орлика гетьманом України. 1811-й в Англії введені паперові гроші. 1925-й у Києві за проектом професора Євгена Патона побудовано міст імені Євгенії Бош. 1932-й в Ленінграді завод Комінтерн випустив перші 20 радянських телевізорів. 1940-й Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром Великобританії, змінивши на посаді Невіла Чемберлена. 1956-й в СРСР скасована плата за навчання в старших класах середніх шкіл. 1975-й американський атлет Брайан Олдфілд першим в історії штовхнув ядро далі 21 метра. Його рекорд був побитий тільки через 12 років. 1993-й на вершині Евереста одночасно зібралась рекордна кількість людей – 40 альпіністів з 9 експедицій.